Обстріли були постійні, але того ранку, коли ми виїжджали, було ніби тихо, ну, чоловік каже, все, їдемо. Тобто їхали дуже страшно було, дуже. Якщо були б бронежилети, то, звичайно, було б легше нам, ну, я так гадаю. Тобто якщо, не дай Бог, треба було б зараз їхати, то бронежилет вже був, би каска була, і я б була спокійна за свою дитину. Перші 30 відправилися на тестування до ювенальної поліції. Як такових бронежилетів ніхто таких не робив, бо не було потреби. Бо наша війна, вона, мабуть, найбільша в Європі за всі ці часи. Наприклад, от у нас була... Не то, що ми зараз спроможні забезпечити дітей таким захистом, це, це не може радувати, але це якось дає надію, що евакуація буде для них безпечнішою. Бо, на жаль, і фактично нашим ворогам їм все одно по кому стріляти. Скільки важить цей дитячий? 32 кілограми. Сама ідея, вона для нас була дикою, фактично, тому що бронежилети для дітей – це, мабуть, щось виходить за рамки будь-якої людяності, виходить за рамки відношення до дитини. Да? Тобто, сьогодні ми розуміємо, що дійсно, вважаючи кількість загиблих дітей, це, мабуть, така потреба є. Це захищає по жилету. Складочка з високомолекулярного політолу. Thank you.